Чоловік та його дружина були застрелені на власній базі відпочинку в Затоці. Близько 4-ї ранку до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на місцевій базі. На місці злочину були знайдені тіла 50-літнього чоловіка та 44-літньої жінки. Для розшуку і затримання зловмисника за гарячими слідами правоохоронцями була оголошена спецоперація «Сирена», яка дала результат вже протягом години. Протягом години оперативники карного розшуку обласної поліції та Білгород-Дністровського відділу поліції встановили особу стрілка. Затримали його спецпризначенця ГУНП спільно з військовослужбовцями Національної гвардії України. Ним виявився житель Затоки. За попередньою інформацією, напередодні ввечері злочинець у стані алкогольного сп'яніння приїхав до подружжя на базу відпочинку і влаштував сварку через гроші. Підозрюваний і загиблі були кумами, однак останні кілька років через борг у них були натягнуті відносини. Наразі чоловік зізнався у скоєному. У нього вилучили ймовірне знаряддя вбивства – мисливську рушницю, яку відправили на експертизу. Підозрюваному інкримінують умисне вбивство. Чоловіку загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Слідство триває. Субтитры сделал DimaTorzok.